Первомайська з Ошвітовського району. І на 1 вересня буде діяти ще 5 навчальних закладів, як опорні навчальні заклади. Будь ласка, дайте інформацію на обласну раду. Вже декілька разів просимо інформацію щодо, які опорні школи плануються на 1 вересня. Це по-перше, щодо програми освіти. Ще раз, яке фінансування передбачається з обласного бюджету? Фінансування залишається в тих обсягах 5 мільйонів. 5 мільйонів. На школу? Ні, 5 мільйонів на загалом. В цьому році. Після цього буде конкурс. Конкурс буде на визначення кращого опорного навчального закладу. А фінансова підтримка у нас є, ну вони з'явилися в цьому році. Просто коли ми розробляли програму, цих проєктів ще не було. Ці проєкти з'явилися зараз за спільної угоди Мінрегіону і Міносвіти. Новий освітній простір, нова українська школа, і там, де є можливість і може буде потреба, щоб ми фінансували опорні заклади, які вже є. Наприклад, у нас Сухоїлавська ЗОШ, вона не йде за програмою підтримки з американською програмою, тобто вони фінансуються з іншого проєкту. Але якщо є потреба їм допомогти, щоб ми мали можливість надати їм фінансову допомогу. Добре, тобто тут вносяться зміни до програми освіти і до опорних шкіл, і щодо інших шкіл, які будуть приймати участь в цьому конкурсі. В цих проєктах. Так, в цих проєктах. Так. Фінансування з державного бюджету. Ще раз. Фінансування з державного бюджету, я так і розумію. Ну там на опорні заклади йде спільне фінансування. Фінансування з освітньої субвенції цілеспрямоване там на ОТГ, на опорні заклади і на програму «Шкільний автобус» діє. Плюс обласний бюджет і районний бюджет. Тобто там ідуть різні джерела. Яка ситуація з шкільними автобусами? Чому не подається проєкт рішення по розподілу автобусів на деякі? По шкільним автобусам 5 автобусів ми зараз закупили на цей момент на 7 мільйонів гривень. Є потреба, у нас на сьогодні 61 одиниця, ми в першу чергу плануємо їх направити в опорні заклади, які новостворені. Це Колосівська ЗОШ Василинівського району і Арбузинська ЗОШ номер 1 Арбузинського району. І 3 автобуси ми плануємо на заміну зношених, ну застарілих, тому що у нас є автобус 90-го року випуску. Скажіть, куди? Школи? Да. Так, зараз я вам скажу. Значить, ми плануємо в Баштанський район, Костичівська ЗОШ, там 13 місць «Газель», а перевозять 35 дітей для розвантаження маршруту, у них найбільша потреба. Вознесенська ЗОШ, Вознесенський район, Прибужанівська, вибачте, ЗОШ, там також 1989 року випуску. І Кам'янська ЗОШ, Новобузький район, також 1990 року випуску, застарілий транспорт, який вже все, на ходу рипає.